Дикисневі станції Одарі, відставка, тюрма. З такими плакатами одесити мітингували у будівлі облради на Канатній 83. І все це під час брифінгу очільниці Департаменту охорони здоров'я Наталії Одарі Захарєвої. Учасники акції запевняють, посадовиці дії непрофесійно. Натомість чиновниця запевняє, її департамент не причетний до кисневої кризи. За кисень відповідальність несе, ну, ніяким шляхом не Департамент охорони здоров'я.